Всім доброго дня. Ну, давайте будемо потихеньку починати. Я думаю, інші учасники зараз буде нас більше приєднуватись. П'ятниця. День такий непростий. А в нас сьогодні вебінар, який стосується пропозиції кластера Альянсу по експорту інтернаціоналізації. І ми спочатку робимо сьогодні таке внутрішнє обговорення. А в цьому колі ми запрошували також, звісно, і колег з урядових організацій, але це передбачено, скоріше, наступним етапом, тому що ця програма вийшла буквально в цей понеділок. Вона називається «Пропозиції Корейського кластера Альянсу до урядової антикризової програми дій». І вона стосується саме експорту інтернаціоналізації, тому ми сьогодні... Головна мета – це більше обговорити всередині з учасниками кластерних спільнот, з нашими партнерами цю програму, її напрями, отримати від вас якісь додаткові коментарі, зауваження, правки. І тільки після цього ми будемо комунікувати вже офіційно цю програму до уряду. Ну, знову ж таки, для того, щоб вона була підтримана урядовими організаціями. А у нас сьогодні такий, тому у нас більше такий діалоговий буде режим. Я надіюсь, що багато з вас цю програму переглянули. Ну, звісно, ми дамо спочатку кожного розділу короткий такий ремайндер буде про напрями цієї програми. Ми будемо сьогодні дискутувати три ключові напрями. Програма «Buy Ukrainian», яка вже є від Офісу підприємництва розвитку експорту, інтеграція в глобальні ланцюги і інтеграція в інноваційні екосистеми. У нас є відповідні доповідачі на всі ці розділи. І після цього буде трішки дискусія. Один з напрямів – стандартизацію – ми сьогодні не будемо чіпати, ми її не встигли опрацювати в деталях. Але інші три у нас представляються достатньо завершеними, тому будемо йти по ним. Хто мене не знає, я голова українського кластера Альянсу і також директор Асоціації підприємств промислової автоматизації. І один з головних розробників цієї програми, яка сьогодні буде представлятися. А всі, мабуть, вже чулись, тут багато учасників з кластерного Альянсу. Ну, для тих, хто вперше... знайомиться з нами чи з нашими програмами. Я мушу сказати, що український кластер Альянс відносно нова організація, але насправді він має коріння значно довше, саме на платформі Industry for Ukraine, де минулого року була така реорганізована робота по чотирьом комітетам. Фактично всі чотири у нас працюють, і один з них стосується саме кластеризації. Тобто в рамках цього комітету ще в 2020 році була напрацьована програма, національна програма кластерного розвитку 2027 року, і звідти вже були такі у нас робочі проекти і значна активізація кластерного руху. У мене прохання до всіх вимкнути свої мікрофони, будемо, коли буде дискусія, тоді будемо їх включати. І ще два слова про платформу. Тобто у нас, ну, ми дійсно займаємося давно в сфері policy making. У нас є маса документів, пропозицій до державних структур, які ще датуються там з 17-го, з 18-го року. Це стосується багатьох різних напрямів. Тут і багато про цифрову трансформацію, інноваційні політики, смарт-спеціалізацію, ну і так далі. Те, що є... головною частиною нашої роботи. У нас є такий засадничий документ на платформі, який називається «Manifest Industry for Ukraine», який з роками не як актуальність його, на жаль, тільки зростає. Так, про це сьогодні будемо говорити. І наші пропозиції є в Національній економічній стратегії 2030. Ну і є ще один засадничий документ, крім маніфесту і самої стратегії 4.0, є довгострокова промислова стратегія України, називається НІРУ, розроблена Укрпром Зовнішекспертиза за підтримки Федерації роботодавців. Це такі два базові документи. Ну, один з них, який узгоджений на урядовому рівні, це національна економічна стратегія. Ну, і сьогодні ми пропонуємо теж до переліку цих документів додаємо програму експорту інтернаціоналізації. Власне, про неї буде йти сьогодні найбільше мова. Отже, давайте, чому експорт? У нас перший блок буде «Чому експорт?». І, ну, я просто...
Нагадаю, стан, який, в якому зараз перебувається, один з типових слайдів, який ми зараз показуємо на всіх європейських мітингах, показували вчора на черговому європейському мітингу. У нас дуже багато зараз іде контактів з різними європейськими структурами. І ми ще раз наголошуємо, що Україна несе величезні втрати внаслідок війни. Ну, ключова цифра – це про 50% МСП, які фактично зупинили роботу. І сьогодні у нас буде багато цифр, ця цифра мінус 50, мінус там 60, вона стосується і більшості галузей, і більшості індустрій. І для нас це дуже критичний показник, тому що це стосується і наших кластерів. І коли ми з кластерами ведемо оцю дискусію про головні... Міша, в мене прохання слідкувати за хто включає мікрофони, щоб вони були виключені. Про ключові пріоритети чи виклики наших промислових МСП, ну, завжди на першому місці або частіше всього стоїть саме замовлення. Да? І це очевидно, коли внутрішній ринок у нас впав, це ця сама приблизно цифра, в середньому беремо мінус там, 40-50%, то зрозуміло, що якось треба всім виживати. І ну, оскільки ми розуміємо, що прогноз... війна буде, скоріше всього, затяжною, ну, принаймні, менше, там, до 23-го року ніхто не робить прогнози на швидке зупинення, то звичайно, як в цій ситуації виживати, очевидно, напрям експорту інтернаціонізації мав би бути одним з ключових. І саме тому ми позиціонуємо цю стратегію як номер один серед тих напрямів, які пропонує Український кластерний альянс для уряду. Та нам потрібна така потужна, причому державна консолідована стратегія експорту інтернаціоналізації з фокусом на промислових МСП як основи економіки, економічної стабілізації. І тому у нас, звичайно, ці питання на порядку денному, ми їх давно обговорюємо вже більше місяця в кластерному альянсі, якою ж є урядова антикризова програма дії на 2022, чи враховані в ній пропозиції кластерів УК, і чи є ми в рамках самого кластерного альянсу достатньо консолідованими навколо цих пропозицій. Власне, ми це дискутуємо, у нас є аналітичний центр, у нас є щотижневі планьорки, де ці питання ми обговорюємо, у нас є окремі експерти, які більше залучені до розробки цієї програми, і в нас є 6 експертів, які залучені до робочих груп кількох міністерств в програму, яка ведеться зараз Нацрада при уряді, яка називається економічне відновлення України. Тобто ми напрацювали вже досить багато пропозицій, ну і ще раз цей документ, який ми сьогодні обговорюємо, він саме про оцей зріз, який стосується експорту інтернаціоналізації. Ми розглядаємо 4 ключові напрямі. Buy Ukrainian – це, власне, програма Офісу розвитку підприємництва та експорту, яка фактично вона вже є, вона пропонується державною установою Офіс експорту. І в нас просто до неї є окремі пропозиції щодо розширення. І 3 інші напрями, вони досить відносно нові. Ми не зустрічали якихось таких цілісних урядових програм навколо інтеграції в європейські ланцюги, чи інноваційні екосистеми, чи стандартизацію. Відповідно, зараз ми пропонуємо 11 проєктів, дуже конкретних проєктів, виключно навколо цих трьох напрямів, як я вже сказав, стандартизацію ми ще не встигли охопити. Ну і давайте перейдемо до дискусії. Так, я майже йдемо в графіку. У нас 2 ключові зараз є панелісти, можна так сказати, на ці питання. Перші 2 – Володимир Панченко, я надіюсь, ви тут. Володимир Григорович, тут є? Так. Так, директор нашого аналітичного центру. Тобто, звичайно, щоб говорити про якусь антикризову програму і чи ми туди вписуємося, чи не вписуємося, перше питання, чи вона взагалі є, де в ній місце для промислових наших МСП, які є, як мовити, які, власне, є головна частина наших кластерів. І раз ми вже згадали про робочі групи програми відновлення, то чи є там заходи для покращення експорту інтернаціоналізації? Будь ласка. Доброго дня.
Як ми знаємо, зараз Кабінет міністрів за дорученням і у співпраці з Радою відновлення створив 23 робочі групи. В рамках цих робочих груп є по 3-4-5 підгруп. Вони всі так чи інакше підпорядковані профільним міністерствам по секторам, і напрацювання подаються в рамках цих підгруп. В цих підгрупах по 60-80 експертів, деяких навіть більше. Ці експерти представляють як науку, так і практиків, так і цілі асоціації, навіть великі асоціації, такі як, наприклад, асоціація металургів, те, що ми бачимо, чи інших. Тому дуже представницька ця, скажімо, група цілісна, якщо подивитися на неї, то це кілька тисяч не тільки експертів, але й представників бізнесу. Тому зовні це виглядає так, що інтереси всіх повинні бути враховані. Оскільки ця програма термінова, і видача програми відновлення України намічена на початок липня, там 5 чи 7 липня буде її представлення, то, звичайно, в такому цейтноті, в такі короткі терміни, міністерством, Кабінету міністрів в цілому важкувато якби все робити, як потрібно, в тому сенсі, що всі пропозиції повинні бути обґрунтовані. Тим не менше, я бачу, що вони намагаються, і в них непогано виходить. Чому? Тому що є напрацьований досвід роботи з офісом реформ, є якби офіс реформ при Кабміні, при кожному міністерстві. Ці офіси реформ на себе взяли функцію супроводження, як секретаріат фактично цієї ради відновлення, Нацради відновлення при президенті і відповідного органу Кабміну. І багато пропозицій, які можна вважати дуже привабливими. Наприклад, у підгрупі відновлення роботи підприємств у Міністерстві економіки, в групі відновлення економіки, є серед пріоритетів і надання портфельних гарантій на 100% покриття кредиту для відновлення основних засобів, якщо ми говоримо про підприємства, і на централізоване заміщення поставок з Росії і Білорусі на ринку ЄС, і стимулювання фінансування покупців, і розширення програми 579 для малих і середніх підприємств, і стимулювання розвитку індустріальних парків як інструмент для розміщення підприємств. Проте те, що почав Олександр, можна сказати, що в програмах міністерств інноваційної складової не вистачає. Це те, що є одним із пріоритетів Українського кластерного альянсу, і те, що сьогодні обговорюється, а саме Buy Ukrainian, вмонтовування в глобальні ланцюги вартості, інтернаціоналізація і підтримка експорту, цього, звичайно, недостатньо. Тому, на мою думку, те, що ініціює кластерний альянс, а саме подання окремих програм чи цілісної програми, я думаю, що це буде кілька програм, це є слушне. Більше того, обговорення з Міністерством економіки, як головним, яке на зводі всіх пропозицій, як правило, виступає, вони пропонують, скажімо, включати це не у програму відновлення, оскільки наші пропозиції, вони, скажімо, вони глобальні і вони такі парасолькові, які накривають усі інструменти підтримки експорту чи вмонтовування в ланцюги вартості. І
той формат програми відновлення, який на сьогодні запропонований, тобто це суперкороткий період до кінця грудня 2022 року, потім середньостроковий період 23-25, 23-25 рік, і потім довгостроковий 26-32, в цей формат важко потрапити з цими пропозиціями, про які ми говоримо. Хоча самі пропозиції, вони записані в короткостроковий і в довгостроковий план, ну, зокрема, і кластерний розвиток, і вмонтовування в ланцюги вартості, вони в середньостроковий попали і в довгостроковий план, що, звичайно, нас не влаштовує, і якби, ну, відразу потрібно після того, як ми озвучимо цю нашу пропозицію, детальне пропрацювання з наповненням фінансування, його відразу можна розпочинати, і міністерство до цього готове. Це, якщо коротко, що стосується можливості імплементації в швидкому темпі цих чотирьох більших програм і тих 17 проєктів, які передбачаються, їх тим більше може бути більше, тому що насправді пропозицій досить багато, і вони очікувано будуть фінансуватись. Наприклад, один із пріоритетів, який виставляє собі кластерний альянс, а саме використання оборонно-промислового комплексу в якості і вмонтовування в ланцюги вартості, і саме головне, замовлень на інноваційні підприємства, то там поки що теоретично передбачено більше трильйона гривень на 10 років на фінансування цих, скажімо, цих продуктів. І відповідно тут треба щільно працювати з цими програмами, якщо вони будуть фінансуватись. Так само по машинобудуванню, ті можливості, які є уже у компанії, які експортують і які будуть отримувати спеціальні замовлення в рамках державного фінансування і інших видів державного стимулювання, це теж великі можливості для того, щоб втілити ці програми і ті проекти, про які говорилося. Дякую. Дякую. Тобто ми можемо сказати умовно, що все-таки хоч називається програма відновлення, але ті дії, які пропонуються на 22-й рік, умовно ми можемо назвати це антикризовою програмою, хоча окремої програми, яка б називалася антикризовою, ну, в уряду, виходить, немає. По експорту... Ні, взагалі. Взагалі. Ні. Програма по відновленню, вона передбачає, перш за все, відновлення тих підприємств, які, скажімо, були або зруйновані, або є перешкоди для їх подальшого фінансування, на цьому йде концентрація. Якщо говорить про промисловий сектор, якщо говорить про агропром, ми знаємо там і позицію прем'єр-міністра, він озвучив позицію уряду. Ну, це перш за все спрямоване на відновлення ланцюгів поставок. Якщо говорить про агросектор, навіть питання переробки там настільки гостро стоїть, як взагалі можливість забезпечення експортних надходжень від цього сектору. Ну, що стосується іншого, другого нашого сировинного, але того, що приносить кошти експортного сектору, це гірничо-металургійний комплекс, то там ми знаємо, що є проблеми, які вирішити неможливо в цьому році, такі як зруйновані підприємства, зокрема у Маріуполі. Тому там мова теж не йде про швидке відновлення. Тобто концентрація взагалі-то урядова на малих середніх підприємствах, але в тому стані, в якому вони були, тобто відновлення. Якщо говорити про нашу програму по експорту, ну, це навіть не зовсім відновлення, а це такий одночасно з відновленням відбувається заміна, повинна відбуватися заміна внутрішнього ринку на зовнішній ринок. А на це, ну, у уряду не було такої великої уваги. Ну, є, ви згадували вже про офіс підтримки експорту,
він фактично єдиний, хто, ну скажімо, завжди показує, що повинна бути окрема програма підтримки експорту, тому потреба є, і цю потребу не закривають, не закриває та підтримка, скажімо, агропрома у вигляді допомоги відновлення ланцюгів вартості, зокрема там через європейські порти замість чорноморських портів, що є основним для того, щоб взагалі зберегти цю експортну виручку, от отримати кошти в цьому році. Окей, дякую. Почули. Ну, давайте я прошу тепер Віталій Грига, наш експерт з Інституту економіки і прогнозування Академії наук. Подивимося кілька цифр. Ну, тобто питання фактично, щоб краще зрозуміти логіку уряду, тому що 10 червня прем'єр-міністр Шмигаль назвав 6 пріоритетних напрямів і назвав це драйверами економіки, які мають там стабілізувати і, можливо, навіть підняти. Тому чому саме названі сектори? Там було і плодово-ягідні культури, садівництво, ну, тобто, знову ж, агроіндустрія, але там були названі і переробні підприємства, хоча ну, ті, що ми не відносимо до промислових хай-тек. І, звичайно, нас здивувало, що в цей перелік не попали машинобудування, які є... які є, здавалось би, основою військово-промислового комплексу, і це стосується також наших експортерів, машинобудівників, інженерних компаній, тому це трошки незрозуміло. Як Віталій це може пояснити, ну, з точки зору цифри і економіки? Будь ласка, Віталій. Доброго дня, колеги. Я почну з того, що в своєму виступі Шмигаль згадав про 8 таких, якби, програм, а озвучив поки що 6, тобто дві програми десь лишаються, ну, невідомими для нас поки що. Отже, шість програм. Перше – це мікрогранти для мікробізнесів, включаючи там подальше кредитування 5-7-9. Ну, тут логіка очевидна – це, ну, підняття, скажімо, зайнятості, відновлення цієї активності дрібного бізнесу. Я думаю, передусім це, да, торгівля, послуги, але вони і так уже зараз, в принципі, починають відновлюватися. Якраз сьогодні була, ну, публікація про це, що і банки відмічають зростання цих роздріб обороту платежів через посттермінали і це все. Ну, і цей бізнес зрозумілий, він прив'язаний, в принципі, до кількості населення, яке дає на територію, яке повертається, і бізнес, відповідно, швидко досить адаптується. Друга програма – це для переробних підприємств, безповоротні гранти, дерево, так, меблі згадані, одяг, будівельні матеріали, аграрна переробка. З точки зору експорту, всі оці, ну, крім аграрних, да, дерево, меблі, одяг, будматеріали, дуже незначна частинка експорту в експорті займали до цього часу. Але щось із цього, ну, виглядає так, що як нагальна потреба, тобто потреба відбудовуватися, зруйновані, да, кілька підприємств, які виробляли будівельні ці суміші, одяг теж потрібен для армії, скажімо, передусім, я так думаю, і для людей. Дерево, меблі, тут уже, ну, меблі активно на експортному, але все одно їхня частка деревообробки до 3% в загальному експорті там складала, ну, в середньому. Третя, четверта ініціатива також пов'язані з аграрним сектором, це тип розбудова теплиць, допомога і фруктово-ягідних садів. Знов таки, це все в експорті дає до 3% на надходжень експортне. Ну і п'ята – це IT. П'ята, шоста пов'язана з IT. В принципі, шоста – це надають гранти молодим людям фактично для навчання на IT-курсах. А п'ята – це за допомогою Українського фонду стартапів входження, да, в новостворення IT-підприємства і там, з подальшою там, їх розвитками, там, можливо, виходом. Да. От, і дійсно, ну, крім IT, яке дає експортну виручку, там, да, за даний момент було досить таку відчутно, то жодного поки що тут немає такого потужного експорту. А машинобудування,
я тут буду між слайдами стрибати, машинобудування от в кращі часи до 12-го, включно з 12-м роком, давало 17-17% експорту. Зараз, да, мабуть, 13-14 рік почалося падіння, можливо, пов'язано та з розривом, знов-таки, з новою хвилею розриву зв'язків з Росією, але це було 14-15 рік, а там падіння почалося з 13-го. І впали зараз до 6-8, ну, в середньому 7% експорту. Оце така довгостроковий, скажімо, згладжений тренд. І, ну, з цієї точки зору дивно, що машинобудування тут не є, тим паче так, воно є основою для військово-промислового, для всіх. І це показує досвід не лише, скажімо, війни Другої світової, да, коли тракторні підприємства робили військову техніку, так, перекваліфікувалися, але і досвід ковідної пандемії, коли швиденько перепрофільовувалися і виробляли апарати для штучної вентиляції легень. Тобто це не тільки в Україні, а й так само в Англії там. І був такий досвід. Тобто розвинене машинобудування, окрім того, що воно само по собі розгалужена, має великі зв'язки з іншими секторами, воно само по собі дає можливість швиденько реагувати там на певні кризові явища, перепрофільовуватися за необхідності. Ну, як це можна трактувати, Віталій? Тому що, ну, звичайно, нас, хто в цій темі, так мовити, ми роками цим займаємося, лобіюванням промисловий хай-тек, як ми називаємо, і, звичайно, ці речі щоразу шокують, да? Тому що, ну, тут на графіку не вистачає ще, можливо, цифр, але, ну, довідома спільноти, що в 12-му році, ну, експорт машинобудування був 12 мільярдів. Так, оце... А, ось воно є, да. 1200 мільйонів. Да, і з того часу ми безперервно падаємо. В минулому році це було десь 3,8 мільярда. Так, дивіться, що от з 17-го року є певний, ну, незначне повільне зростання. Тобто, очевидно, відбулося якесь пристосування, можливо, там налагодили якісь контакти з, ну, з міжнародними партнерами, в тому ж в автомобілі будування, так? Певне зростання, ну, стабілізація відбувалася, йшло зростання, ну, до березня, да? В лютому ще так, експорт, ну, зберігався. Є, тобто, проблема в тому, що ми, ну, цей сировинний уклад, він починає все ж таки домінувати, машинобудування замінюється агропродукцією, сировиною, IT це так само не готові продукти, а більше там послуги, ну, тобто мізки продаємо, і, ну, в стані війни це, ну, має, ми ж розумієш, ми втрачаємо технологічні сектори, самі високотехнологічні, тобто питання в тому, щоб повернутися на попередній якийсь рівень, хай через 5 років, питання в тому, що окремі сектори вже неможливо буде повернутися, тобто, ну, от я бачу, колеги є Сум, я сам працював на колись Сумському об'єднанні імені Фрунзе, да? Тобто є високотехнологічні сектори, там можна називати від аероспейс до компресору будування, іншого приладу будування, які просто неможливо повернути, якщо їм не приділяти увагу. І ситуація зараз повторюється та, що була в 2014-2015 році. Оскільки уряд повністю ігнорує ці сектори, вони залишені на призволяще, ну, ми очікуємо, що у нас, ну, всю зброю далі будуть поставляти виключно західні партнери, ми самі не спроможні нічого виробляти, чи як, ну, це можна? Оце, на жаль, і дивує цей підхід, тому що якщо навіть на наші зразки зброї показують непогані результати, та ж сама Стугна, ті самі ракети Нептун і згорнуті програми попередні, да, дальні цієї ракетних систем, то це викликає занепокоєння. Причому ж росіяни обстріляли декілька машинобудівних заводів, не тільки по ремонту, але й по виготовленню. Так, оцей Жулянський машзавод, там, можливо, ще якісь. І якщо далі будуть, то ми дійсно можемо залишитися без цього і будемо залежати повністю від тих зразків зброї. Тобто, фактично, безпека держави, ну, буде здатність прямувати до, ну, зменшуватися дуже
дуже серйозно. Тобто зараз вже ж, да, війна показує, що без зброї, без такої зброї важкої, ну, неможливо взагалі нічого зробити. Дякую, от, Віталій. І я ще хотів сказати, що да, про відновлення тут якраз буквально на днях розказали про приклад, що в Чернігові текстильне, да, було виробництво потужне, на весь світ робили. І воно зруйновано фізично, і власники би могли відновити його, але вже той весь персонал отримує гарні зарплатні в Європі, і вже йому такого якості швей і тих, хто працює на тому обладнанні, вже його тут дуже важко йому знайти, навіть, ну, їм знайти, щоб відновлювати навіть от легку промисловість, як, ну, якісно. Так. Тому тут дійсно дуже великі ризики. Тобто просто відновити підприємство, що зруйновано, не факт, що навіть запрацює. Це до виступу пана Володимира, що він казав, що це пріоритет. Просто, ну, просте відновлення не піде. Тут треба якось вже системно дивитися, що у нас, які пріоритети і як це далі. Ну, дякую, Віталій. Да. Тобто, будовувати автоматично. Так. Тому що коли уряд каже, давайте готувати IT-спеціалістів, ну, ми знаємо, що і до цього часу і донори, і всі, хто, і уряд вливали там мільйони, мільярди в підготовку IT-спеціалістів, і практично мізер витрачається на підготовку там спеціалістів інженерних там чи машинобудівних спеціальностей. І при цьому ми бачимо значний перетік спеціалістів IT з цих галузей, да, тому що вони близькі за своїм профілем. То, звичайно, ну, питання про політику уряду, ну, взагалі не зрозуміло. Ну, окей, це ми, звичайно, питання треба задавати самим там урядовцям чи керівникам департаментів. Давайте рухатись далі. Принаймні, ми відмічаємо, що наш фокус, ну, принаймні, нам він здається зрозумілим, правильним. Як це лобіювати на уровні уряду, питання відкрити. Ну, принаймні, фіксуємо цю свою позицію і рухаємося далі. Дякую, Віталій. І тепер, що стосується, давайте дивитись на конкретні програми. Тобто, ще раз ми намагалися аргументувати, чому потрібна окрема програма експорту інтернаціоналізації. Да, ще раз, тому що ми не бачимо сьогоднішнього фокусу між тим, коли окремі сектори, як машинобудування, які основою військово-промислового комплексу, вони приходять буквально просто в занепад. Падіння в машинобудування в березні-квітні складало мінус 60%, зараз трішки покращилось до мінус 40%, але з тих графіків, які показував Віталій, ми чітко бачимо, що ну, навіть якщо це буде трішки-трішки відновлюватись, ми будемо тільки втрачати. І ситуація повториться як в 2014 році, коли окремі сектори будуть втрачені безповоротно. Ну, що пропонують зараз державні програми? Ну, ми бачимо, що є програма Офісу просування експорту «By Ukrainian», яка має так 8 компонентів, вони тут перераховані, і, звісно, ми не будемо входити в кожен з них. Те, що нас цікавить і де ми найбільше підтримуємо цю програму, це пункт 4, тому що вони створили сайт «Biz Ukrainian», який містить якраз пропозиції до активного просування. Фактично вже просуваються IT-компанії, ну, але бачите, є інженеринг, ну, тобто всі сервісні компанії, да? Там діджитал-маркетинг, креативний, інженер, все, що можна продавати дистанційно, і це правильне рішення, ми його підтримуємо. Офіс експорту каже, давайте продавати, тому що, ну, ясно, що, ну, це найпростіше, що можна зараз продавати без виїзду за кордон, без там, ну, інших там пов'язаних з фізичним пересуванням товарів, да, обмежень, які існують в військовий час. Тому ця опція нас дуже цікавить. Ми тут зараз ведемо перемовини, щоб, ну, більше кооперувати, щоб створити єдині бази даних сервісних компаній, тому що в нас є подібні речі в системній інтеграції, промислової автоматизації, ну, і рухатись з урядом спільно. Звичайно, ми підтримуємо багато інших речей на своєму рівні, наприклад, компанію блокування білоруських, українських товарів на зарубіжних ринках. Ну і інші речі, які тут вказані. Так, ну, цей сайт ми рекомендуємо для всіх наших учасників кластерів кластерного альянсу, і тут, коли ви на нього заходите, там є власне і про інженіринг, про IT, про інші сектори.
Тобто наша позиція – це підтримка цієї програми, але, звісно, потрібне трішки розширення. Ну, чому? Тому що є речі, які очевидні, які впадають в вічі, що надто багато цих компонентів, незрозуміло, що головне. Ну і недостатньо фокусується на конкретних заходах щодо просування промислових МСП на ринок. Тобто такі речі, які завжди були популярними в B2B і в промислових сегментах, як виставки, там зарубіжні конференції, форуми, і які потребують значного фінансування. На них практично не згадується в цій урядовій програмі, тому саме на них ми і пропонуємо покращити фокус. До цього ми додаємо власну програму «Амбасадори». Вона зараз почала розгортання. Зокрема, створюється мережа таких професіоналів промислових хай-тек-секторів, які вже починають працювати, ну, просувати наші можливості на співпраці з Україною. Ну і є також інші можливості. Ми хотіли б це бачити в державній програмі консолідоване. Зокрема, є сайт Міністерства закордонних справ «Назовні», який теж цікавий. Ми впродовж минулих років неодноразово відмічали, що канал МЗС є дуже потужним, і всі промисловці, всі наші МСП мають його краще використовувати, тому що є торгові місії в наших консульствах і посольствах, які завжди готові нам допомагати. Ми самі в цьому неодноразово переконувалися і в Німеччині, в Казахстані, у Франції, в інших країнах. Тому це, звісно, треба використовувати. Ну і зараз ще раз є окремий ресурс, який допомагає це робити швидше і ефективніше. Тому оці всі інструменти треба використовувати. У нас є теж ресурс, який недовикористовується, це сайт Land for Developer, який якраз призначений для інноваторів індустрії 4.0, промислове хай-тек можна ширше брати. І ну, це також інструменти, які потребують кращого використання. Ну, оце так по цій, по першому компоненту програми, яка називається Buy Ukrainians. Якщо зараз до от двох оцих компонентів є якісь чи питання, чи коментарі, будь ласка, ви можете ставити питання в чаті. Якщо ні, рухаємося до наступних програм. І наступна програма у нас про інтеграцію в ланцюги. Так, не бачу я поки рук і питань, тоді рухаємося далі. Ну, тепер давайте про інтеграцію. Ну, інтеграцію в глобальні ланцюги ми завжди мали на увазі. Ми цю тему почали піднімати у 19-20 роках, коли ну, для себе почали розбиратись, що таке інтеграція. І ми сказали, що у нас, на жаль, домінує дві крайності. Або продам, або продамся. Да? Або я продаю щось, якесь своє авто, а якщо це не авто, то ми конкуренти і більш нічого мене не цікавить. Або ж я продаю там якісь сервіси, якого вони рівня, теж не дуже це якось кваліфікується, тому у нас ми якось на цих крайніх полюсах. Або між тим, інтеграція – це про переходи, це про те, як збільшувати продукти з доданою вартістю, інтегруючись в глобальні ланцюги, да, які сьогодні більшість ланцюгів великих брендів, великих екосистем, вони є міжнародними, вони є глобальними. І ми це добре бачимо по тій же автомобільній промисловості. Тому питання, яким чином нам інтегруватися якомога ближче до кінцевих продуктів, тому що тут є більша маржа. Воно, ну, знову ж таки, як уряд це бачить, які програми підтримки є. От ми говоримо саме про це. От типовий приклад є автомобільна промисловість. І сьогодні Ольга Трофима буде більше трішки розкаже про неї. І ми знаємо, що от більшість заводів, які тут вказані, вони є постачальниками компонентів, або є навіть і окремі там зборочні цехи. І це яскравий приклад інтеграції, який має подвійну сторону, тому що з одного боку це завжди забезпечення роботою від тих, хто стоїть в кінці ланцюжка, да, наприклад, від заводів кінцевих в Німеччині. А з іншого боку, коли є європейська криза, ми це бачили у 20-му році з ковідом, і бачимо сьогодні, коли вже криза в самій Україні, то звичайно, тут миттєво виникають великі дуже проблеми, тому що ці ланцюжки рвуться. Да? І відки величезна проблема, буквально вчора вона була на європейському мітингу, про disruption, про розриви в ланцюгах. Ну, так чи інакше, ізоляція в рамках окремо взятої країни, вона в нашій ситуації, ну, навряд чи має якусь перспективу. Нам навпаки зараз треба якомога більше розвивати інтеграцію наших підприємств в європейські, світові. По тій самій причині в Україні, на жаль,
ну, ми не можемо очікувати ніякого тут не то, що зростання, а взагалі навіть відновлення в найближчі роки. В нас є багато прикладів такої інтеграції в різних сферах. Я вже сказав про автомобільну галузь. Дуже яскравим прикладом в нашій асоціації і в альянсі є миколаївська компанія МДМ, яка пропонує не просто там, як кажуть, мізки, а це набір цифрових сервісів від робочого проєктування суден, да, кораблів суден, скоріше так, до проєктів з розробки, цифрового маркетингу, робційних технологій, інженерних сервісів. Тобто це високорівневі цифрові або інженерні сервіси, які пропонуються до нідерландських партнерів моєї компанії Daman. І є кілька таких компаній, ми знаємо, наприклад, сервісний центр Boeing в Києві, в Харкові, але ну, загалом таких прикладів дуже-дуже мало. Якщо ми дивимося на якісь великі екосистеми великих технологічних брендів, ну як Siemens, знайти українські компанії в тому, що називається там Tier 1, 2, там, ну, друга, третя ланка, яка стоїть ближче до кінцевих їхніх продуктів, практично неможливо. Немає тут українських компаній. І дуже мало компаній, які можуть входити там, тим більше в якусь там п'ятірку, десятку топ-продуктів, як це робить TerraSoft, да, BPM Online, зараз Creatio. Тобто таких IT-продуктів, які дійсно фігурують серед ну, кінцевих продуктів, або які вписуються в якісь глобальні екосистеми, у нас, особливо якщо ми говоримо про сектори індастріал або діптек, у нас практично немає, що ще раз говорить про, скоріше, наш сировинний статус. Тому та програма, яка була в 2020 році нам як пропозиція надана в Мінекономіки і в низку інших, в Міносвіти і так далі, вона говорила про те, що, ну, дивіться, вже є, ну, тоді мова йшла про Гановер більше, наше представництво, і ми розробляли системні пропозиції, що ми говорили, чому називалася розумна інтеграція, тому що низка наших асоціацій, бізнес-об'єднань, вона вже мала напрацювання для легкої інтеграції в міжнародні ланцюги. Ми говорили про те, яким чином додати туди наші дослідницькі центри, наукові установи, промислові стартапи і, тобто, всіх ключових акторів нашої екосистеми. І, звичайно, ми вже тоді звертали увагу, чому ж так важко йде з машинобудуванням, оцей так пресловутий індустріальний діалог, де ж він у нас, да, тому що саме він би нам мав показувати шляхи цієї інтеграції. Ну, тобто, бачите, тут багато знаків питань. На жаль, жодної реакції тоді на цю пропозицію з МЕРТу сьогодні Мінекономіки ми не отримали. І тому питання, чи потрібна така програма інтеграції в ланцюги, у нас висить. Висить, ну, власне, чому ми зараз і її намагаємося відновити, тому що зараз фактично, ми вже почали, от як в якості підходів, оцей перезапуск індустріального діалогу. Зокрема, буквально вчора, позавчора, Укрлегпром, наша асоціація провідна легкої промисловості, була в Брюсселі. Це вже діяльність, так мовити, яка асоціюється з нашим кластерним альянсом. Вона вела перемови з провідною євроасоціацією пан-європейською Єротекс. У нас йдуть аналогічні перемовини на рівні Оргалін, це провідна асоціація електронік, промислової електроніки, приладобудування, машинобудування і так далі. І, звичайно, ми говоримо про інші заходи чи напрями дій, як спеціальні програми підтримки наших policy-maker з долученням державних структур, обміни досвідом, тренінги. Чому це потрібно? Ну, просто тому, що дуже часто наші представники навіть інших наших колег з інших асоціацій, як ФРУ чи ОСПП, вони розглядають європейських виробників виключно як конкурентів. Наша позиція полягає в тому, що все-таки точки дотику можна знаходити, але для цього треба краще розуміти, як будуються ці програми інтеграції, які кращий європейський досвід, східноєвропейський, і таких фахівців, які ведуть ці перемовини, їх треба готувати як в уряді, так і серед бізнес-асоціацій. Ну і ми також говоримо про спеціальні програми, які стимулюються самим Європейським Союзом по швидшій інтеграції в ланцюги для тих наших секторів, які є найбільш зрілими, як, ну, наприклад, автомобільна, біофарма, металообробка, інженерія, машинобудування.
промислова автоматизація. Тобто ми чітко бачимо в цих секторах керівників і учасників, які вже готові вести такі перемовини з цими бізнес-асоціаціями, шукати точки дотику і таким чином стимулювати цей перехід. Ну і звісно, до цих перемовин з індустріального діалогу дотичні такі сфери, які є топові в європейській агенді, як Advanced Manufacturing, ну це інша назва індустрії 4.0, стала індустрія, смарт-спеціалізація, кластерна політика. В нас так само на рівні держави всі ці політики чи сфери, ну, на наш погляд, знаходяться в початковому стані, але знову ж таки ми не тільки критикуємо, а ми готові допомагати уряду розробляти і впроваджувати ці програми. Ну, це так тезово про ці речі, я не буду там інструменти, ми вже їх називали, інституції. І давайте перейдемо до питання номер два. Оля у нас прекрасно знає, вона є нашим теж керівником програм експорту і інтеграції від кластеру Альянсу, вона є керівником українського автомобільного кластеру Automotive and Mobility. І вона прекрасно знає, що відбувається в автопромі. І от, Оля, я не буду перечитувати ці три питання для тебе. Будь ласка, давай почнемо, чи наскільки це можна вважати бенчмарком автопром, в якому стані зараз галузь, ну і потім прийдемо до питань з масштабуванням. Дуже дякую. Ну, по-перше, дійсно, якщо... Так, ось мікрофон, мабуть, включений, ехо дає. По-перше, щодо прикладу. Так, щодо прикладу, дійсно може. Наскільки, якщо так кажучи, дійсно приклад, він міг би бути найбільш кращим. Да? Що мається на увазі, да? Ну, до речі, автомобільна промисловість – це така промисловість, яку не дуже швидко можна інтегрувати дійсно у міжнародні ланцюги. Чому? Тому що саме той четвертий пункт, про який Олександр сказав, що ми зараз ще не досформулювали всі позиції, а саме стандартизація, я б навіть це назвала, технічні регламенти, саме в автопромі вони найвищі у світі. Навіть найвищі за aerospace стандарти, медицинські стандарти, таке інше. Наприклад, сама процедура одобрення, схвалення постачальника в автопромі, вона займає приблизно один рік. Це якщо у вас вже є відповідність вашого виробництва та вашої продукції гарним стандартам. Тому саме тому ми можемо казати, що дійсно ми можемо, як то кажуть, пишатися, да, тим, що в нас в країні є такі підприємства, які, до речі, я зараз навіть продемонструю на декілька слайдів, які, до речі, і є вже на сьогодні, не просто планують чи претендують. Да? Ага, чомусь в мене демонстрація не працює? Я не знаю. Окей. Повинен працювати, Віталія спрацювала, да. Окей. Бачите, да, мій екран? Пішов, є, бачимо, так. Так. Саме зараз, да, наші підприємства, вони постачальниками, є постачальниками на ці заводи, які ви бачите зараз на екрані. І я хочу сказати, дійсно ми розуміємо, що той самий німецький чи японський автопром, який є у нас в Україні, я маю на увазі постачальники до автопрому, вони міжнародні компанії, да, такі компанії, як Ліоні та інші, і ну, вони дійсно, як то кажучи, це не зовсім заслуга нашої держави чи нашого українського народу, хоча там працює понад 60 тисяч персоналу. Але я хочу сказати, що навіть українські машинобудівельні компанії, чому ми дуже хочемо разом працювати зі всіма машинобудівельними кластерами, українські машинобудівельні компанії на 100% власності українських компаній, українських бізнесменів, вони також співпрацюють і зараз постачають на ці компанії. Це дійсно правда, це відбувається, да, спецтехоснастка, ВДМАІС, інші компанії, які, ще раз повторюю, да, є українські, але вони працювали дуже гарно внутрі своїх компаній для того, щоб виходити на ці міжнародні, да, самі відомі бренди.
Так що щодо першого питання, це дійсно може бути прикладом, яким саме чином ці компанії виходили. Також я хочу сказати, що дійсно праця з кластером, да, і внутрі кластеру ми один одному допомагаємо. І ну, не буду зараз казати, да, всі переваги роботи в кластерах таких компаній. Це ще до це щодо дійсно такого гарного прикладу, да, тому що навіть якщо ми будемо брати страни, а ми зараз кажемо про державну політику, да, наприклад, такі страни, як Болгарія, Румунія, Молдова, да, і в них дійсно зараз немає, ну, Румунії, може я не зовсім права, але все ж таки немає державної політики по розвитку автопрому. І таким чином держава, вона, як то кажучи, автопром, він є невеликим барометром, я б навіть сказала, великим барометром розвитку індустріалізації країни. І в тій країні, де немає автопрому, це країна, ну, або вона дуже розвинута і має такі сервіси, як, наприклад, Північна Європа, або це сільхоздержава. І тому я так розумію, ну, ми також повинні це також разом розуміти. Один із шляхів взагалі того сенсу і того, що от Олександр сказав, да, дійсно, в 2014-му відбулося то, що ми лишилися без деяких дуже наукоємких підприємств, наукоємких індустрій, да, напрямків. Зараз ми можемо лишитися і без цього. Да? Ми дуже сподіваємось, що аероспейс також буде відновлений в Україні. Але для цього повинна бути державна політика, державний напрямок. Щодо державної політики, державного напрямку, це, мабуть, вже пункт номер два. А наш кластер, дійсно, не тільки наш кластер, а також Федерація роботодавців автопрому, ще того року працювали над цим питанням, і ми так розуміємо, що наша загальна мета, і вона дійсно може бути загальною метою всієї нашої навіть держави, щоб один із виробників, великих міжнародних виробників, зайшов в Україну. І тоді, як то кажучи, все інше підтягнеться, да? І постачальники, і підвищення наших стандартів, да, технічних регламентів, відповідність до технічних регламентів і таке інше. Ну і да, тобто ще раз, ми не кажемо, що ми тільки хочемо залучати зараз міжнародних інвесторів, ми також розуміємо, що зараз вони, мабуть, і не підуть до України, але все ж таки ми розуміємо, що це буде такий, як то кажучи, сценарій того, що ми будемо все ж таки промисловою державою, да, з автопромом, з аероспейсом, з залізничним виготовленням та не тільки ремонтом, да, залізничного транспорту і машинобудуванням як таковим. Ну, мабуть, це все з мого боку. Оль, да, будь ласка, колеги, піднімайте руки, хто, можливо, голосом, чи пишіть питання в чаті. Ну, я почну таке питання. Власне, якщо ми кажемо, що, ну, до речі, як зараз виглядає? Тобто заводи, я знаю, що вони відновили роботу в квітні, вони зараз повністю завантажені, не повністю? Чи це залежить від заводу? Який зараз стан замовлення? Я перепрошую, я на це питання не відповіла. Ну, дійсно, це навіть були такі публікації і в Форбсі, і в інших навіть всесвітніх виданнях за кордоном, що із-за війни в Україні деякі конвейери, ну, перше, це був Volkswagen, зупинив свою роботу. І це дійсно було так, да? Коли починалася війна, Volkswagen зупинив свої конвейери на заводах МАН, на заводах Шкода і ще на декільких заводів. Наскільки мені відомо, 5 заводів дійсно були зупинені. А зупинка конвейеру, щоб ви розуміли, ну, це дійсно багато, не просто багато грошей. Да? Це дійсно для них це, ну, як то, колапс. Да? Ну, для них це дуже несподівано, да, така ситуація. Але за деякі компанії навіть за 5 днів, ну, це дійсно із-за компанії, які виготовляли кабельну продукцію і деяку електроніку, яка йде напряму на конвейери. Але вони відновили свою роботу на протязі 5 днів.
І зараз, да, з, мабуть, з травня більшість іноземних компаній автопрому, які у нас є, це ще раз Кромбахер Шуберт 3,5 тисяч людей, Леоні 6,5 тисяч людей, там CBN 6 тисяч людей і таке інше, ну там Pretel 2 тисячі людей. Ну це дійсно великі компанії, вони зараз працюють майже на 100%. З травня вони всі казали, що вони працюють на 100%, ну деякі там може на 90%. Зараз в них немає проблем з людьми, тому що в них, наприклад, рік тому була проблема з персоналом. Да? Ну, тому що ми розуміємо, вони знаходяться на Західній Україні, і там дійсно персонал, як то літа, так вони кудись поїхали. Зараз такої проблеми взагалі немає. Volkswagen, дякуємо ми йому завжди кожен раз. А Volkswagen зробив навіть це щодо інтернаціоналізації, розумієте, це не просто експорт. Сам велика шишка, да, з Volkswagen, він зібрав всіх постачальників з України. Для них провів таку бесіду, що він не буде забирати не один контракт і не один завод в Україні, який виготовляє по проект. Для проекту з Volkswagen не буде закрито. Розумієте? Ну, тобто це вже дійсно партнерські співвідносини. І навіть на один завод там приїжджав віце-президент і були збори колективу також для того, щоб їх запевнити, що в них буде робота. Тому що ми також розуміємо, що як тільки почалася війна, всі почали працювати над тим, щоб релокувати виробництво, або зробити, мабуть, ви знаєте, таке. Це називається mirror production, зеркальне виробництво в іншій державі. І, на жаль, ми зараз конкуруємо з такими державами, як Марокко, да, і ну, таке інше. Тобто зараз не те питання про якісь закриття заводів, тобто, але це стосується всіх, тому що виробники і бренди різні. Тобто є якась ситуація різна по різних брендам? Так. І ще раз, якщо ми кажемо про іноземні бренди, і ми це дійсно транслюємо всьому світу, і ви знаєте, да, що український автомобільний кластер, до речі, цим повинна пишатися вся держава, і український кластерний альянс. Ми дійсно активні члени European Automotive Cluster Network, де вся автомобільна промисловість Європи зібрана в одну кластерну організацію, це як альянс, розумієте? І там дійсно всі кластери автомобільні. І ми кожен раз, да, коли у нас зустрічі раз на місяць, і оцю тенденцію, що спочатку були зупинені заводи, конвейери, деякі, до речі, також цікава інформація, що, наприклад, ну ви знаєте, що дуже багато українців працюють саме на автомобільних підприємствах за кордоном. Ну, це дійсно так, да? І коли почалася війна, біля 50 тисяч чоловіків повернулося в Україну на війну, саме з автопрому. І ми обговорювали, тому що для автопрому європейського це велика кількість людей, які просто покинули свої робочі місця, розумієте? Але вони казали також, яким чином вони їх навіть підтримують. Тому ще раз, закриватися ті заводи, які працюють на іноземний автопром, вони не будуть. Але ті заводи, які працювали на внутрішній ринок, на жаль, вони стоять. Ясно. Якщо ми резюмуємо, до речі, ремарка, щоб не забути, да, якщо ми шукаємо приклади індустріального діалогу, то ну дійсно, чи ж ми зараз, я багато говорю про Укрлегпром, але фактично твій приклад, оце ж є індустріальний діалог, автопром, український кластер, давно інтегрований в європейський, і тут треба, ну коротше, це тема окремого інтерв'ю чи сакс-історії, який ми маємо зробити з тобою, тому що ми... Це дійсно трошки навіть складніше, розумієш, ніж... Так. Окей, ми це зробимо. Але питання, якщо повернутися зараз до антикризової програми і говорити про те, що б уряд мав зробити вже в цьому році для того, щоб, ну, принаймні, українські автомобільні заводи якось, ну, щоб не довести до цього стану, коли в нас, ну, грубо кажучи, коли закінчиться війна, вже нікого буде збирати там на ці заводи, тому що все нас... Люди повтікають просто, розумієш? От що мало бути вже в цьому році зроблено? Ну і, звичайно, це питання ВПК, тому що, можливо, є якісь потужності, які могли б бути швидко переорієнтовані на військово-промислові потреби.
Ну, по-перше, дійсно, ті, хто міг, ті переорієнтовані. Я знаю, що наші члени кластери, які пов'язані там з електронікою чи іншими, вони працюють на ВПК. Вони навіть свої сайти позакривали, тому що, на жаль, ви знаєте, да, що у травні, у квітні, я перепрошую, були потім прильоти для на такі компанії, тому що вони також цим пишалися, але дуже гучно вони пишалися, тому приліти отримували. На жаль, я маю на увазі, ми також повинні зберігати от такі питання, які ми іноді не зберігаємо, да, і на жаль, да, як тому що я також не буду називати ім'я. Звісно. Да, але щодо уряду, да? Ну от те навіть, ну, до речі, воно прописано у нас, да? І це допомога уряду або от те, що ми також казали, да, не знаю, да, ну, ми зараз деякі сценарії робимо, да? Це допомога на залучення до України, неможливо вже яким чином, чи ти буде ліцензійне виробництво, чи інше, якогось великого грака по автопрому. Тому що коли переходить сюди автозбиральне виробництво, да, тоді це дуже великий... Все працювати. А з точки уряду нам дуже потрібен закон, який ми, до речі, також чекаємо вже 15 років, по локалізації виробництва. По локалізації виробництва, коли виходять іноземне виробництво, щоб вони на протязі там 2 років чи, ну, якось обозрімого, да, там часу, вони купували більшість своїх продукції у постачальників з України. Окей. Це дійсно дуже важливо. Це не тільки для автопрому, і для машинобудування, і для всіх інших промисловостей. І це буде дуже великий розвиток для всієї держави, включаючи технічне регулювання. Тому що коли вони купують у місцевих постачальників, у українських постачальників, вони вимагають інші стандарти. Стандарти до продукції, до бізнесу, до ведення систем. Дякую. Ну, це, власне, да, ти добре, що згадали, тому що ми сьогодні так трішки, а може не трішки, піддаємо критиці уряд, але треба відмітити, що були зрушення в останні роки, особливо законопроекти про індустріальні парки, законопроекти про локалізацію. Багато наших колег бізнес-об'єднань були активно залучені до цього, відповідні комітети Верховної Ради, так що всім велика подяка. Ну, важливо, щоб ці речі, як кажуть, дотискати, щоб вони реально починали працювати на, ну, ці сектори промислові, про які ми говоримо. Юрій Данилович, будь ласка, піднята рука. Добрий день, слышно? Слышно. Я хотел бы добавить, мне очень услышал очень интересную вещь, что мы в автопроме конкурируем с Марокко. И я думаю, что Марокко не единственный случай, но в автопроме может быть так. Но вообще-то, конечно, нам сложно подсказывать нашему правительству, да, правильные вещи, но просто брать примеры, не выдумывать, как бы, велосипед. И Африканский союз работает сейчас по такой схеме, по которой, ну, сложно нам и конкурировать. Я приведу пример небольшой, да. Там, как и у нас, хорошо было бы, инвестируют и помогают, конечно, потребителю крупных сетей производственных. Ну, такие, как автопром. Вот там судостроение, авиастроение, вагоностроение, да, серьезные индустриальные темы с длинными и крупными цепочками добавленной стоимости. Они дают вот, судовладельцу или автовладельцу, или там вагоностроительному владельцу, да, стоимость объектов, которые производятся в этой цепочке, она 10% всего платит кто? Конечный потребитель. 30% ему дает кредит долгосрочный, беспроцентный, и там, минимальный процент. И остальные 60% покрывают фонды, ну, такие, которые говорят, ну, мы готовы вкладывать в будущее широкое производство.
И, конечно, на этом фоне, да, и кто пользуется, вот строит эту цепочку доданной вартости с локализацией, локализация в течение каких-то лет должна достигать 65%. Но с самого начала отсутствуют таможенные пошлины, отсутствуют налоги на ввоз готовой даже продукции на первых порах. И поэтому это такие условия, как у нас даже мы когда-то мечтали, что вот свободная экономическая зона, она там дает очень много. Но вот поэтому цепочки доданной вартости, интеграция – это инструмент, но инструмент применяемый тогда, когда есть условия. Вот на этом вы сосредоточиться, сделать это красной нитью в наших предложениях, потому да, что мы занимаемся да, крупной промышленностью. Да. Это и инструмент, это и выход, это единственный шанс, как бы вот там, ну, более не менее относительно быстро войти в интернационализацию. И еще одну хотел вопрос задать, там было 18% и 8% было, значит, от оборота, от нашего национального продукта, да, в машиностроении. Так а база какая при этом изменилась, насколько она изменилась, что такое 18% от того, что было там, в 2012 году и 8% от того, что в 2021 году. Тобто зараз ми не будемо входити. Я зараз запустив документ інструменти промислової політики, там теж є дані. Ну тобто, загальна картина вона однакова. Ну тобто, як наслідок відсутності державної політики і стратегії, відсутності амбіцій у цих сферах, то частка високотехнологічних продуктів у нас падає. Падає щороку, падає постійно. Тобто, ну, те, що ми називаємо сировинний вклад чи сировинна держава, воно ж з роками воно все зростає. Тому оця, ну, зараз тема нашої дискусії трошки інша. Зараз ми не говоримо в цілому про промислову політику, тому що це окрема тема. Ми минулі роки багато це обговорювали. І зараз, звичайно, ніхто не буде будувати у період війни цю політику. Ми говоримо скоріше про антикризові заходи. Ми говоримо, що потрібно робити, щоб не допустити остаточного розвалу. А в ряді випадків, можливо, навпаки, шукати нові вікна можливостей. Зокрема, вони зараз є в Європейському Союзі для того, щоб туди перенаправляти залишки наших ресурсів і можливостей. І наскільки це можливо, звичайно, ну, якісь заходи збирати більш централізовано, більш цілісно в окремі програми, консолідуватись з урядом, оце є фокус наших дій. А в цілому розмова про промислову політику, вона буде дуже сумною, тому що її немає і не було вже останні, я не знаю, 8 чи 10 років. І мова не тільки про уряди, там Яценюка, Гройсмана, там і пізніші, а, ну, власне, падіння почалося не з війни з 14-го, а ще і за Януковича. Там з 12 до 13 вже було падіння. Тобто ми говоримо про відсутність, от це те, що червоною ниткою проходить через весь наш маніфест, що мова не про там якийсь початок відліку 14-го, мова, на жаль, про останні два десятиліття, коли держава, ну, от це, я не знаю, можна зв'язувати з олігархічними укладами, з будь-якими, але держава чомусь почала ігнорувати все, що стосується високих технологій в промисловості. Ну і ті спроби, які ми зараз робимо, вони є дуже важливими, тому що, ну, хоча б утримати якісь позиції, так, і, ну, коли ми зараз говоримо про інноваційні програми інноваційної інтеграції, це теж наше таке дуже болюче місце, дуже воно наболить, да, тому що фактично Україна з кількістю університетів і наукових установ, вона так само стала донором для всієї Європи своїх науковців, але при цьому свої ж сектори, свої там окремі галузі, ми не пропонуємо ніяких інновацій, да, і це проблема, з якою ми в індустрії 4.0 боремось вже багато роками, і тут так само, на жаль, з якоюсь інтеграцією в державні програми, ну, все виглядає досить погано. Ну, тобто, якщо ми говоримо за кількість європейських програм, і вона просто величезна, вона росте, тому що світ конкурує давно саме на рівні інноваційних продуктів, то знайти будь-яку інноваційну програму, єдину, інтегровану, цілісну, і яка, головне, діє в Україні, практично неможливо. Ну, принаймні, ми свого боку тут ставимо знак питання. Те, що ми приймали, звичайно, воно не претендує на якісь там
масштаби, але у своїй спільноті те, що ми били тривогу до європейських структур, це такі пропозиції, які були вироблені ще в кінці березня. Ми назвали умовну ініціативу тут Dig for Ukraine, і далі я представлю коротко, що є в цій ініціативі. Тобто тут мова йде про те, щоб взагалі фрагментарність це дуже видно, до речі, і по нашому кластерному альянсу, навіть по дуже простому прикладу, хто що комунікує в наших групах в Телеграм. Це така, знаєте, от сфокусуватись неможливо. От як тільки ти фокусуєшся на якійсь проблемі і кажеш, давайте спільно вирішимо, через 5 хвилин тобі понакидають чого завгодно, що звичайно тут же розмиває увагу. Але це саме відбувається тільки в значно більших масштабах і по низці напрямів. Тобто неможливо зібрати щось в купу. Різні міністерства тягнуть в різні сторони. Наші ті, то, що ми називаємо інноваційні екосистеми, насправді вони дуже різні. Вони там, навіть айтішники, вони між собою там мають там різні тусовки, різні напрями і так далі. Ну, зрештою, ми можемо сказати, що це диверсифікація, це добре, коли всього багато. Але коли я себе ставлю на рівень там керівника МСП, або навіть я як керівник там промислової хай-тек асоціації, розібратися в цьому надзвичайно важко. Нам потрібна цілісність, нам потрібна інтегрованість, нам потрібна послідовність. Тому з цим щось треба робити. Ну і це проблема не тільки українська, це проблема європейська, тому що там кількість програм, далі ми побачимо, і їх складність, вона теж є дуже великою. І водночас у нас відсутні дієві механізми, ми просто робимо частіше всього копі-паст або якісь симулякри європейських програм, а дієвих механізмів, як розвивати інновації на рівні там українських промислових МСП і їх інтеграції в європростір, чесно кажучи, от при тій кількості програм, яка є величезною, ми їх, чесно кажучи, не бачимо. Окремі про них згадаємо, я пізніше відкоментую. І, звичайно, нова проблема, яка в нас з'явилася, це значне падіння попиту на інновації в країні, оскільки багато підприємств, які ще вчора планували якийсь інноваційний розвиток, у них було багато ідей, проєктів, спеціалісти цим жили, зараз вони просто виживають. Зараз вони шукають будь-яку роботу, і часто це не є там щось пов'язане з інноваціями. Ми маємо чіткі сигнали від учасників наших спільнот, що попит на інновації в країні падає. А це означає, що це буде подальша деградація інноваційного середовища і витік кращих талантів за кордон. І в IT-галузь, яка з задоволенням буде приймати всіх представників оцих промислових структур. Тому що пропонується? Ми пропонуємо, перше, це все-таки колективно збільшувати зусилля, зосереджуватись на цьому, фокусуватись, як збільшити рівень залучення українських інноваторів в існуючі програми підтримки інновацій ЄС. Ми це дуже добре бачимо по наших там кількох проєктах, які йдуть в рамках DIG, Digital Innovation Hub КПІ, чи інші, які там у нас є в програмі I4MS. Але українські промислові компанії дуже мало поінформовані і дуже погано залучаються. Вони просто не знають про ці програми. На жаль, просування їх практично відсутнє. І через те, як люди не знають, то що вони будуть залучатися. Тобто нам потрібно змінити тут ситуацію, що ми зараз постійно робимо в нашій програмі EEF, так званій. І друге, це повний перегляд так званих програм EU4, в першу чергу EU4 Business і EU4 Digital, тому що на ці програми були витрачені величезні кошти в рамках східного партнерства, але, чесно кажучи, якогось особливого ефекту для наших промислових хай-тек МСП чи спільнот, чи екосистем, ми не бачимо. Є зараз багато претензій до цих програм з точки зору, хто туди входить, тому що про Білорусію, там Вірменію з їх проросійськими там лідерами я взагалі не кажу, але навіть якщо порівнювати нас з Молдова чи там хто ще є, Грузія, Азербайджан, то все-таки Україна значно більша країна, вона значно більш потужна з точки зору там кількості, якості науковців, інноваторів, диверсифікації по різних сегментах. Тому говорити, що ми спільно з ними щось
десь там можемо якось в чомусь кооперувати чи спільно створювати. Ну, за кілька років перебування в цих програмах я, чесно кажучи, цього не побачив. Для нас набагато вигідніше, цікавіше шукати альянсів там з прибалтами, з поляками, з чехами, ну, з тими, хто трішки вище за нас і міг би нам давати якийсь свій досвід, якого ми прагнемо. Ну, і тим більше зараз в умовах, коли Україна прямує в ЄС. Третій пункт – це дійсно ми тільки почали цей рух на створення мережі українських Digital Innovation Hub. Ну, тобто ми повністю в минулому році перефронтували концепцію АПАУ на Процентри 4.0 на європейський ДІГ. Ми створили перший ДІГ в КПІ, який почав працювати. Він зараз обслуговує низку українських промислових МСП, да, це викладачі, експерти Київського політеху. І, звичайно, нам потрібно розширення цієї мережі на інші університети, але для цього потрібна, звичайно, підтримка. Для цього і державна підтримка, і зміни в ну, нормативно-правовому забезпеченні, тому що коли, наприклад, зараз ті ж викладачі КПІ кажуть, що вони страшенно всі зайняті на екзаменах, там, на сесіях, то я розумію, що це не ДІГ. ДІГ так не працює. ДІГ не працює, щоб викладати, ну, ті люди, які призначені ну, як, співробітниками, чи як, які працюють в цих Digital Innovation Hub, вони не по ночам цю роботу мають робити. Вони мають робити цю роботу обслуговування МСП в штатному нормальному режимі. Да? Тому тут все складається з... Просто ситуація треш. Я перепрошую, у нас дискусія ще почнеться трошки пізніше. Спеціальні програми підтримки науковних дослідників в промислових секторах, дотичних секторах. Так само це питання в нас пропонується, ну, як окремим напрямок. Ну і те, що нас дуже цікавить, те, що не допустити занепаду цих проєктів, програм і саме в переробці, да, переробній промисловості. Тобто пропонується теж запустити цільові програми саме інноваційної підтримки цих переробних наших секторів, про які ми часто говоримо. Ну і те, що я вже сказав, тут є величезна кількість програм, яких, звичайно, всі плутаються, ніхто не розуміє, що тут вибирати, що більш пріоритетне для кого. Є кілька, багато інституцій, зокрема, ну, міністерства, ми до цього часу не розуміємо, хто там більше, яку роль грає, Мінстратпром, Міносвіти, Мінекономіки. З жодним з них ми не можемо налагодити якийсь нормальний діалог щодо цих програм. Ну, от така ситуація. Ну, і це, ну, знову ж таки, це не критика, це ми сприймаємо як виклик, тому що ми готові до цього діалогу. У нас є конкретні програми, у нас є конкретні реалізації, у нас є досить великі ресурси, досить велика консолідація наших активістів, наших експертів за цими напрямами. Але нам потрібен дієвий діалог з урядом. І, ну, зараз ситуація складається так, що ми, чесно кажучи, не дуже розуміємо, з ким комунікувати, тому що ну, всі в Україні пишаються Мінцифрою, але, ну, чесно кажучи, Мінцифра насправді дуже далека від проблем промислових МСП. От, тому ще раз, головний фокус цих пропозицій, він інтеграційний, да, вибачте за тавтологію, інтеграція в інтеграцію, але нам потрібна якась ну, оці всі інноваційні програми, щоб вони не крутились на рівні науковців, університетів, які щось своє роблять і потім абсолютно не розумієш, як це стосується нашого ринку. Нам потрібна інтеграція цих інноваційних програм, про які часто йде мова саме в більше в наукових середовищах, в єдину програму інтернаціоналізації на урядовому рівні. Ну і давайте ще кілька тут є підпитань, але давайте це вже питання хай коментують наші експерти, хто більше за мене розуміється в цих програмах. Тому якщо є в нас Інна Петренко, почнемо з неї. Але я бачу, що Інна, мабуть, я їй щось і раніше писав, ну вона справа то, що не в Україні. Можливо, є якісь технічні проблеми. Давайте тоді, Іван Іванович, ви продовжуйте. Добре, дякую. Я теж не в Україні, але от намагаюся вийти на зв'язок надовго. Ну, Олександр, не знаю, скільки в мене часу, тому що ми з вами завжди дискутуємо на цю тему. Тому що, з одного сторони, ви як представник МСП, ми з вами говорили, що бажано одне вікно. Це означає так, що програми крутилися навколо бізнесу. Але логіка програми трошки інша.
є так само не все просто. І вони, щоб знайти, що запрацює, запускають спектр різних програм. І тому перший крок на даний момент, оскільки ми не можемо змінити плани ЄС, ми не можемо змінити плани нашого уряду при всіх наших намаганнях, ми можемо звернути увагу, ми можемо попросити сфокусувати, але ми самі маємо адаптуватися до програм. Навіть той перелік, який у вас там було на слайді, з одного боку це програми, мережі, це не є все програми, розумієте? Тому ця ясність приходить з досвідом. Це я бачу, ми з вами дискутували індивідуально на вашому прикладі, на іншому. Досвід приходить, коли щось робиться. Але що є позитивом? Тільки почалася війна, я писав на комісію, писав на наші комітети, що давайте сформуємо окремі програми для України. Був мовчок по наших комітетах, по діджитал, де є представником від України, інших. Але все-таки є люди в комісії, які, принаймні, є два приклади, які сформували в рамках діючих програм і правил, сформували дві цільові проєктні ініціативи. 20 мільйонів стипендії Марії Кюрі, це для мобільниці науковців, і 20 мільйонів програма Європейської інноваційної ради. То, що ви останнє бачили повідомлення, прес-різ, який ви поширили. І навіть Іоанна, яка з Мінцифри поширила це в чаті Фейсбуку, я вже не хочу коментувати, яка коментує, вони дуже ображаються, вона посилає, що це стартап-мережа Європи фінансує нашу стартап-мережу. Ну, це трохи не так. Є Європейська інноваційна рада, яка має свої правила. Ну, Тетяна Кутенко розказувала, ми розказували ці програми Pathfinder, Акселератор і Transition, але вони сформували в рамках своїх бюджетів, я так розумію, за рахунок додаткових бюджетів самої програми «Горизонт Європа», вони формують кол, який відкриється 23 червня, 24-го день, інформаційний день. В рамках цього колу передбачається бюджет 20 мільйонів на розвиток, скажімо так, інновацій зі сторони України. Але дійсно воно там орієнтовано в основному на стартапи. І коли ми говоримо, що бюджет буде до 60 мільйонів, 60 тисяч євро для окремого стартапу, то це означає, що 12 мільйонів буде для напряме фінансування українських МСП, а 8 мільйонів сам консорціум має витратити на свою діяльність, там навчання, тренінги, відбір експертів, ну все те, що є приклад БОВІ. Тому я вам зразу назвав цей конкурс, це є Максі БОВІ. І дійсно тут треба подумати, яким чином там має бути прописати ну, питання технологічних інновацій. Вже пару потенційних учасників консорціуму вже на мене виходили, ми з ними деякі речі проговорювали, яким чином прописати оці технологічні, ну скажімо, елементи, новизну, рішення від компанії, які не є стартапами. Але є інший момент, це все орієнтовано на МСП. До 60 тисяч євро. І тут є дуже цікаве питання для великої промисловості. Ці гроші є цікаві чи не цікаві? 60 тисяч євро. Якщо велика промисловість, автомобільний завод чи інша індастрія, так звана, значить, то для них це не дуже великі гроші, їм потрібні інші інструменти. От. Тому тут далі йде питання, про яке ви говорили, як наука має працювати для бізнесу. І тут є ряд ну, так званих зараз ініціатив, де я там трохи контактую, так звані ініціативи Rebuilding, відбудова чи побудова по-новому української науки. І ну, тут дуже слаба поки що позиція МОНу. А якщо ми говоримо, для нас поки що найбільш реальним є це «Горизонт Європа», і МОН ніяк не запустить координаційний комітет, де би входила Мінцифра і Мінекономіка, і принаймні Мінрегіон. Ми це можемо прописати в рекомендаціях. Для чого? Для того, щоб імпакт, що вплив програми інноваційних ЄС був на краще для економіки, для сектора промисловості, не тільки. Ми тут можемо виступати, що це то, що ви, чому я з вами там тримаюся при всіх наших дискусіях. Тому що у вас є реальні приклади на даному сегменті більш-менш розуміння інновацій зі сторони бізнесу, кластерів. І це може бути мультипліковано на інші сектори економіки, на інші ну, галузі економіки. Більше того, тому треба, якщо ми звертаємося до уряду, говорити, що ці мають бути зміни в національній інноваційній політиці. І принаймні між тими ключовими міністерствами має бути створений координаційний комітет, програм «Горизонт», «Діджитал Європа», інші програми, «Сіл Маркета». Це є три основні програми інноваційні, які мають дотичність до бізнесу. Коли ми говоримо про індастрія 4.0, то в першу чергу треба теж буде апелювати до Мінцифри, бо вони просувають оцю програму
Digital Європа, цифрова Європа. Але там Бортнякову більше подобається, скажімо, блокчейн, комусь там подобається штучний інтелект. А то, що стосується хоча б політики ДІХів, бо європейська мережа European Digital Innovation Hub, вона якраз фінансується з цифрової Європи. І ми там вже могли бути асоційованими партнерами до цієї програми по колу, який був минулого року восени. Я вам говорив, що я там підписав навіть від нашої організації з певними польськими мережами меморандум understanding, якщо вони будуть мати гроші, щоб вони якісь заходи провели в Україні. Хоча б якийсь кусочок попав. От. Тому, якщо ми говоримо про індастрі 4.0, то цей фокус на Digital Europe, розуміння цієї програми. Є інші речі, які ми вже говорили, Європейський інститут, там ця knowledge community, яке стосується мануфактурінг, ви вже з ними комунікуєте, заходи проводилися нормально. Просто нам самим треба в рамках того, що функціонує ЄІФ, розкласти ці програми по полочках, хоча б наші експерти, вузьке коло, яке консультує бізнес, краще це розуміли. Але на рівні країни, на жаль, ну, немає скоординованої візії роботи з цими програмами. Зараз буде новий, я вже закінчу, зараз буде новий момент. Ви знаєте, що сьогодні Єврокомісія рекомендувала статус кандидата. І ну, надіємося, що 23-24 березня це буде затверджено. Це означає, що протягом там, року чи скільки будуть розроблені додаткові програми для України, так звані ну, передступні програми, подібні як для Балканів. Тут збільшиться кошти такого плану інвестиційні відбудовні. Отут треба дивитися на інші кошти, на цей план rebuilding економіка, щоб там не пропустити, де є можливість доступу до тих чи інших, називаємо, інноваційно-інвестиційних програм. Що якщо є інвестиції на відбудову якогось заводу, щоб там могли бути інноваційні рішення, та ж саме, якщо відбудовується виробництво, щоб можна було додатково профінансувати технології 4.0, чи це вже було нове виробництво. Тому нам тут треба бути, як то кажуть, на чеку, тримати руку на пульсі і старатися бути цим. То, що ви війшли в контакти зі всіма європейськими мережами, це добре з точки зору звичайного бізнесу, ланцюгів поставок, продажі, але це також добре з точки зору ну, майбутніх міжнародних проєктів, тому що вони можуть виступати там партнерами. Тому нам перед нами, якщо більше викликів, є можливості, ну їх треба ну, просто моніторити, адекватно реагувати і будувати ком'юніті між нами. Дякую. В нас є піднята рука. Юрій Володимир Блафт. Юра, будь ласка. Звук тільки. Нема. Вітаю. А, привіт. Юрій Володимир, Сівіта. У мене таке питання, там на слайді попередньому була згадка про мережу ДІХів. Як на вашу думку, скільки ДІХів може бути там створено в Україні? Чи скільки є осередків, які доросли для того, щоб стати Digital Innovation Hub'ами, і яка підтримка їм чи потрібна, щоб розгорнути цю мережу в Україні? Ну, зараз ми говоримо про такі осередки десь близько 5 університетах. Ну, тобто це крім київського, ну, київський політех, це вже я називав, це можливо. Ну, тут питання відкрите, тому що є інші київські команди, тут присутній там Олександр Купена, тобто є сильні команди, вони викладачів, але їх треба збирати, можливо, якийсь окремий ДІХ поза рамками університетів, тому що я далі поясню чому. Є харківський політех, харківський авіаційний, да, харківському авіаційному аерокосмічний університет, там був відкритий центр 4.0, і там сильні команди є теж, з ними працюємо вже років 3-4. І є Запорізька політехніка. Да. Оце, скільки я назвав, 5 провідних таких команд, з якими давно є контакт, ми переконані в їхній компетентності і так далі. Проблема саме нормативно... ну і Полтава відкрила, я забув, минулого року аграрний університет, це більше про агріфуд. От проблема, що ніхто не йде, навіть коли ми трішки протоптали таку малесеньку стежку. Да? Тобто вийшла постанова 750 минулого року, яка дає вже право університетам ну, відкривати окремі підрозділи, які називати їх центрами 4.0, і наповнювати штатними одиницями. Але це майже ніхто не робить. Чому мені не зрозуміло, немає політичної волі. А проблема в чому полягає? Що
ну, вони зараз працюють по сумісництву, і це не працює. Тобто, якщо ми бачимо там, і напитали, який рік, 20-й чи 21-й, КПІ мав прибутку 100 мільярдів гривень, на секундочку, 100 мільярдів гривень. І коли вони мені кажуть, що на ці гроші не можна там зробити 5 виділених одиниць, ну, це смішно, да? Немає просто політичної волі, немає бажання. Хоча юридичні підстави ми вже зробили. От минулого року вийшла ця постанова. От, а якби, ну, спільно зараз через МОН, я не знаю, через Мінцифри, ну, трішки зробити тиск, я вже так прямим текстом кажу, на ректорів, щоб ці структури появилися. Я не знаю, скільки я провів там нарад з ректором ХАІ. Да? Ну, багато. І як їх не переконували, що вам потрібен окремий підрозділ, що ці речі не робляться силами однієї кафедри по сумісництву. Ну, не чують і все, так нічого не зробили. От. Тому ми хочемо йти цим шляхом ще, ну, принаймні рік. Якщо це не спрацює, все, тоді ми ставимо хрест на університетах, Юра, і треба йти шляхом, як іде Європа, розвивати гілку незалежних діхів. Да, проблема незалежних приватних там чи напівприватних структур в тому, що вони не мають лабораторій. Чому ми тримаємося за університети промислових, промислова хай-тек? Ну, тому що там є лабораторії, там є устаткування, яке не яке, там є база, це велика база, тобто це дійсно такі великі методичні, наукові, там інші бази, які прив'язані до університетів. Але, на жаль, там немає реформ і, перш за все, там немає політичної волі. Ну так, Юра, насправді в університетах є ця така роздрібленість. Ви добре пам'ятаєте по нашому діху львівському світу, да, де є, було план, все, пару проб політехніки було, далі нема доходу. Люди, професіонали переключилися на інші види діяльності, освіта, наука, шукають доходи. І взагалі, дивлячись, я тут не згадував, вже не було часу про університети. Насправді університети чекає криза, тому що кількість студентів менше. Хороші науковці, які вже змогли виїхати і адаптувалися за кордоном, знайшли місце, вони його скоро не кинуть. Якщо вони адаптовані, має хорошу зарплату за кордоном, буде триматися, може ще підтягувати когось. Тому тут університети мають перебудувати свою освітню, наукову і інноваційну діяльність. І особливо, коли буде оцей вікно можливості через гранти, то принаймні це має мотивувати. А друга сторона, дійсно, МОН має піти уряд на надання університетам реальної фінансової можливості. Бо там, Олександр, не все так просто. Якщо кошти від іноземців чи інших платні послуги, це все йде на казначейський рахунок єдиний і є обмеження по використанню. Да, ректори би хотіли, могли би, розумієте. Наші ректори мають зарплати 500-600 тисяч, проректори по 100-200 тисяч, тобто тут при науковців, які мають 15-20, ну, різниця велика, розумієте? Дійсно, якщо треба, та ж Львівська політехніка створила проєктний офіс, стартап, школу і інші. Просто ініціатива ДІХУ – це була ініціатива двох кафедр одного інституту і є внутрішня університетська конкуренція. Чого ви бачите на Харкові, чого ви бачите на рівні тої ж КПІ. І плюс, ще не забувайте, що в регіонах недостатньо розвинутий ринок попиту зі сторони самих підприємств. Тому тут потрібні гроші. Інновація – це дві сторони. Це треба розробити, просунути на ринку. Це заплатити автору, ну, кажемо, умовно, стартаперу або автору розробки. А друга – інновація – це той, хто використовує. І треба дати кошти малому МСП, який би міг цю інновацію використати в себе на місці. Плюс знайти консалтинг, оплатити консалтинг, який там навчить персонал і буде цю інновацію супроводжувати з двох сторін. Ну і хтось це має інтегрувати, зрозуміти, зробити висновки і побудувати common policy для подальшої мультиплікації і посилення. Так, в двох словах, щоб багато часу не займати. Ну так, ну от Юрій Данилович Жуков, це якраз теж наш професор, він і в бізнесі, але він одночасно є професором Миколаївського кораблебудівного університету, да, НКУ. Тому він пише, що, бачите, немає грошей на викладачів, скорочення персоналу до 50%. Так, в цьому річ, Юрій Данилович, що якби оця мережа, якби ми збудували на це до цього часу, чи навіть якщо дивитись вперед, то вони могли би мати зараз, ну, бути більш інтегрованими в бізнес, отакі центри при університетах, і це була б інша бізнес-модель чи інша модель доходів, да? Тому що є маса європейських програм, яких би вони могли зараз набагато швидше
інтегруватися. Тим більше, що ми говоримо про спеціальні програми для України. Але, на жаль, структурно, інституційно вони не вибудовані. От через те, що вони от жили на цих грошах платних студентів, там ще, не знаю, чи на державних якихось дотаціях. От. І зараз, коли ми говоримо, що криза, да, абсолютно правий Іван Іванович, криза буде глибока, то куди вони підуть? На вулицю підуть, я не знаю, будуть виїжджати кудись. От. Тобто, чому, в чому суть нашої пропозиції, що ну все-таки, якщо брати за основу хоча б там 5 центрів, нормально з ними домовитись, що ви проведете в себе ці зміни, да, що ви створите ці діхи. І тоді, по прикладу КПІ, як ми це вже ну, велику роботу провели, так, дякуємо тут і дійсно і Сівітта там, ну і да, історичне коріння є ще 17-го. От, і зараз Сівіттою ми працювали по запуску цього БОВІ на самому початку. Ну, Сівітта є головним координатором цього проєкту БОВІ. Да, я говорив якось з вашим цим. Тобто в нас була в чому суть пропозиції в кінці, як він там, не Андріус, а Сандер. Сандер, да. Я їм казав, що дивися, зараз момент, коли ну, треба було б створити спеціальні програми для того, щоб ну, розширити цю ідею діхів на інші вузи. Інакше ми їх не врятуємо. От буде та ситуація, про яку ми зараз говоримо. Коли краще ну, викладачі розбіжуться. Мені треба розуміти, наприклад, там ну, створити програму, напевно, не так важко. І, можливо, можна знайти фінансування під це. Мене там моє питання, чи якщо в нас буде. Наприклад, фінансування, так як було в БОВІ, на якісь пілотні проекти разом з SMEs. Якщо у нас буде там програма, ну, яку ми можемо, наприклад, тренінгова програма чи консультаційна програма, яку ми можемо принести так на основі БОВІ для цих там топ-5 пілотних, чи воно якби взлетить, чи ви кажете там. Ну, це політична воля, і якби да, от чому річ, що ми от ці пропозиції, які ми зараз формуємо, одна з них якраз стосується розширення діг. А ми ж йдемо з ними спочатку до уряду. І якщо уряд нас підтримає, якщо уряд дасть хоча б якісь там свого боку підтримку, що ми дотиснемо цих там, грубо кажучи, 5 університетів. Да, я трошки так, вибачте, сленгом кажу, утрірую. Да, але якщо ці 5 університетів, 5 ректорів візьмуть на себе зобов'язання і створять ці підрозділи, то команди фактично є. Команди в всіх 5 університетах є, і ми їх швидко наповнимо ресурсом, і ми знаємо вже, як працювати, тому що ми пройшли ці етапи з ДІХом. Але треба, щоб було ці рішення спочатку всередині України, чи перш чим звертатись до європейських наших партнерів. От. Тому від цих, от, від того, що ми сьогодні формуємо і пропонуємо, ну дійсно залежить подальший розвиток подій. Ага, секундочку. Формування коментар до цього питання. Да, Юрій Данилович, будь ласка. Дивіться, я просто із опыта розкажу, як появився хороший тренінговий центр в університеті, який там до сих пор, ну, как бы, всі випускники цього тренінгового центру працюють по спеціальності в інженерній компанії з двойниками цифровими і так далі. Когда такая необходимость стала у бизнеса, поднялась, ну, то бизнес сам создал тренинговые центры. А когда уже вот он наполнил там, свой интерес, то он передал ноу-хау в университет, благодаря тому, что были тесные связи у какой-то кафедры. Да, это где? Вы о каком стране, о какой бизнесе рассказываете? Это я говорю о судостроительном, да, инжиниринг судостроения. Я к тому, что... Николаеве, да. Угу. Я к тому, что рождается все, как Иван Иванович, надо сначала что-то сделать. Всегда делается в самом бизнесе, это знание и этот опыт. А потом идет вуз, то ли идет, то ли нет, зависит от того, насколько готова и переучиваться профессура, потому что это же, сами ну, хорошо, понимаете. А при чем здесь ДИХи, я не совсем понял. Мы говорим сейчас о ДИХе. Я к тому, что Иван Иванович говорит, что ДИХ надо делать, или не Иван Иванович, а делать его не в государственной структуре, не в государственном вузе, да, а ну, как-то так вместе с бизнесом вязаться. Ну, це Олександр казав. Це я казав. Ну, просто ну, зараз ми до цього можемо дійти, тому що якщо ну, університети не проявлять достатньої там, активності і проактивності, не будуть нічого робити, а так все по інерції, то воно до цього може дійти. Треба, щоб була якась хоч трішки з їх боку. Дивіться, Олександр і Юра, я бачу, була ще є. Ну, прикладом є той же ДІХ Сандерса в Литві.
вони одні з перших створили. Подивіться їх розвиток. Вони отримали підтвердження від уряду свого, вони ще війшли в пару європейських грантів і інше. Хай би Сандер сказав, яка доля доходу його ДІФу від ринку, від оточення, хоча там ринок більш розслідний. І ми зрозуміємо, що ДІФ не може існувати в Україні за рахунок оплати від клієнтів. Він має мати підтримку від донора любого, держави зовні. Ми ще років 10-15 тому писали на всі наші урядові структури, що всі центри, вся інфраструктура інновацій, а ми писали 3 програми для уряду, 2 з них були прийняті по розвитку інноваційної інфраструктури. Ми писали, ребята, що якщо ви хоча б на 50% її не профінансуєте з паблік ресурсів, то такі структури на ринку будуть існувати. І що ми маємо? По секторалці 12 мільйонів на Україні ті модельні там центри та сферу технологій. Нічого не чую. МОН питають. Відмовчуються як партизани. Відняті українці теж мовчать, інші. Ну, з тих всіх інноваційних проєктів по секторалці, по-моєму, хіба хаб, рівно хуб, в рівно там хлопці щось зробили, щось вони роблять, щось з них вийшло. Розумієте? Тому тут нема розуміння інновацій політики на державному рівні. Тому треба відштовхуватися від практики, яка є, ставити питання, ставити публічно, виходити на європейський від. Ці віта опрацьовує матеріали і далі. Тому що Європа будує інноваційну політику по своєму шаблону. Великий плюс, що вони сказали, що тих 12-20 мільйонів будуть для українських МСП. Бо коли всі інші конкурси регрантинга, там можуть бути не тільки українські організації, а й інші. І ця конкуренція з іншими, ну, ми там або програвали, або не йшли. А зараз має бути для наших. Відповідно, мають бути хороші пропозиції. Це шанс, це вікно. Що, дякую. Погоджуюсь з вами, так. Колеги, я бачу по регламенту. Колеги, мене чутно? Так, да, чути це Володя, чи хто? Я не бачу руки. Схоже на Володю, так. Додам, що ну, я ж в групі цифровізації подав пропозицію щодо включення ДІГів, програму ну, підтримки ДІГів в національному мережі. Ось. І її навіть розглядали на міжвідомчій зустрічі. Економіки, ну і вони найкраще включити чи на Мінцифру, чи на Мінекономіки, говорили б, що на Мінцифру. Ну, тобто я не знаю, сьогодні напишу, запитаю у них, бо вони просили додаткову інформацію, я переслав ту таблицю, що в нашій групі робив, от, і сьогодні запитаю, що вони там вирішили. Окей. Okay, тут важливо бити, Володя, бити Мінцифру прикладом, що європейські країни в рамках Digital Europe це розвивають, ви інтегруєтеся, то зробіть по моделі європейській. Ну просто змавпуйте, якщо самі того не розумієте. А, ну щодо європейської, я буду завтра, ой, з понеділка буде ж цифрова асамблея тут в Тулузі, і там буде Федоров і хтось ще там, не знаю, якщо я там десь їх буду бачити, то я їм теж про скажу, мабуть, про Діги. Якщо буде нагода. Добре, колеги, давайте тоді резюмуємо. Ну, я думаю, що ми достатньо вже проговорили по університетах. Ще раз, сама програма, я ще раз кину, хто її раптом не читав, не бачив зараз в чаті, там останнім повідомленням. Ми маємо дуже гарні показники, там більше 400 скачувань, 360 унікальних завантажень. І це означає, що інтерес і до теми, і до таких документів є високим, і надіємося, що вони будуть корисними, цікавими не тільки для експертних спільнот чи кластерів там бізнесу, але й для наших урядовців. Тому давайте тепер резюмуємо. Ну, ще раз, блок стандартизацію ми не проговорили, тому що там він і не готовий. По цих трьох пунктах, що ми сьогодні прослухали, які є у кого доповнення, зауваження, пропозиції, це одне питання. Ну і друге, як це краще все-таки тепер комунікувати на рівень урядових установ. Да? Тобто ми те, що ми збираємося ну, класичним методом іти, це ну, якісь листи, ну і якщо вдасться, якісь окремі обговорення. Ну, але немає ніяких шансів, що більше гарантії, що це там легко нам вдасться довести і інтегрувати ці програми. Тому, будь ласка, да, Оксана Ситник. Оксана? Доброго дня. Чути мене, де? Чути, зараз.
Я із читала і знайомилася із чатом, із слухала дискусію. Дуже важливі питання піднімаються. І оце саме головне, мабуть, ну одне з головних, це як подавати ці документи. Олександр Володимирович, мені здається, що якщо ми будемо подавати цей документ як стратегію, то його, мабуть, і не прочитають. Ну, в мене таке враження. Немає в них часу зараз читати, вони в ті часи не читали, а зараз. Можливо, потрібно переробити цю стратегію або, скажімо так, не переробити, а скоріше вибрати з неї головні напрямки, зробити так називаємо дорожню карту з конкретними заходами, які, можливо, будуть вже включені в якусь програму. Тому що це ви написали окрему державну стратегію, яка може навіть окремим документом прийматися, а не одним пунктом десь включатися в якусь програму. Або інша спроба подати це, але це не виключає того, що хтось все-таки знайдеться, хто ознайомиться з цим. Цю людину потрібно шукати. Або робити розсилання в різні джерела, тобто в різні контактні особи повинні цим займатися. Тобто не в один якийсь кабінет, канцелярію, а подати багатьом. Тому що одне не виключає, чи ви подасте дорожню карту і можуть не прочитати, чи загальну концепцію можуть не прочитати. Тут важливо, як ми це подамо, як ми вважаємо, куди це потрібно включити. Це повинна бути окрема концепція, чи вона повинна лягти в загальну концепцію розвитку держави, як один якийсь пункт. І далі вже, бачите, вам кажуть, як знаєте, як інші, я спілкуюся з деякими, мені кажуть, ми приходимо, даємо, а нам кажуть, ви підміняєте наші функції, під цю концепцію до МОЗу, вам скажуть, до Міністерства закордонних справ, вам скажуть, ви наші функції підміняєте, ви концепцію зовнішньоекономічної діяльності розробили, а це функція Міністерства закордонних справ. Тобто, от такі питання, вони важливі. І тут потрібно, мабуть, окрему дискусію або окрему якусь здійснити якийсь окремий такий мозговий штурм, але не виключає, що потрібно вже почати це публікувати і про це говорити, тому що це має дуже вкрай дуже логічну побудову документу. Дуже він вироблений на практиці з врахуванням вимог власне підприємництва на сьогодні, а не про те, що ми будемо чогось чекати, або якісь інші виклики чекати, або якісь інші допомоги будемо. Тобто я вважаю, що потрібно працювати, і можливо і вже там наступного тижня яким чином цей документ подавати вже до представників влади. А паралельно розробити дорожню карту. Ну, так, я погоджуюсь. Ну, справа в тому, що зараз у нас, чому ми спішили з цим документом? Тому що він написаний, можливо, більше мовою бізнесу для бізнесу, і називається програма пропозицій для уряду, так, але це рівень таких policy maker, ну, тобто документів, які виробляють бізнес-об'єднання, як це, на якій мові і так далі, це вже функція GR, ну, з GR у нас трішки є проблема, і в Альянсі, і в наших там кластерних спільнотах. Будемо радитись, звісно, це окреме питання, тут треба звертатись до професійних GR-щиків, але, ну, принаймні, на цьому етапі прохання велике, щоб ми консолідувались, щоб кожен кластер свого боку там відкомунікував це по своїм членам, по своїм спільнотам, з відповідними там меседжами, ну, підтримати і так далі цей документ. Ну, тобто, коли його знають і підтримують великі, вже досить широкі кола бізнесу, то далі нам легше консолідуватися з іншими бізнес-об'єднаннями, легше заходити в уряд. Серед головних зараз стратегій, яку ми розглядаємо, це все-таки просування через офіс експорту, тому що це наші головні союзники. У нас на виході меморандум з ними, на жаль, сьогодні Андрій Реміза мав бути, він не зміг. Ну, чисто там неув'язка технічна вийшла. От. Але в цілому вони, ну, не проти з нами співпрацювати, тому я надіюсь дуже на допомогу офісу експорту щодо цієї стратегії. Ще які коментарі, колеги, пропозиції? Що стосується самого контенту, там складу, він документ не такий великий, але, ну, можливо, такий дуже там, не знаю, насичений термінологічно всякими там
термін, тому теж, хто там вважає його, в яких частинах треба покращувати, будь ласка, пишіть, покращуйте, тому що це зараз головний документ, який буде рухатись від кластера Альянсу. Пані Олена, будь ласка. Доброго дня всім. Доброго дня, пане Олександре. Як завжди, дуже цікавий захід і обговорення, і дуже інформативний. Ну, як ви, мабуть, знаєте, в мене питання про стандартизацію, тому що компонент усунення технічних бар'єрів в торгівлі. І питання таке, по яких причинах не було недороблено цей розділ, і коли ви плануєте його доробити, щоб почитати, що ви туди напишете? Дякую. Ну, я вам відповім дуже прямо. На жаль, ми втратили Дениса, да? Ну, втратили Лапка. Ну, він пішов працювати зараз, ви знаєте, він працює трошки в іншому амплуа. Інші експерти просто себе не дуже проявили, ну, мене одного на всі чотири не вистачає. Тому ми дуже надіємося, що наші експерти по стандартизації, да, тому що, ну, коротше, це питання часу і людей. Так що ми надіємося в програмі, ну, до кінця червня все-таки допрацювати питання. Ми знаємо напрями, я згадував не раз і вас, і нашу співпрацю. От, що це треба обов'язково включити, тому що питання відкрите, і просто в нас не вистачає якраз більш ясного фідбеку від тих же машинобудівників, від інженерних компаній, що потрібно, які дії приймати, да? Тому що ми знову можемо витягти питання АКА, там машин харчової безпеки, ну таке, щоб стосується великих категорій, да, учасників ринку. От, але якщо ми включаємо це в антикризову програму, то зрозуміти, в чому їхня там, ну, заходи, які пропонуються, мають бути прив'язані до їхніх актуальних потреб, от цього голосу ми поки що чуємо дуже, ну, не чуємо взагалі. От, є окремі пропозиції в нас від Миколаївського центру, який говорить, що, ну, взагалі побудова центрів сертифікації, це зараз надзвичайно великі кошти. І, ну, по ідеї, держава мала б допомагати будувати такі центри сертифікаційні саме для малого середнього бізнесу, тому що сам він не справиться, а це коштує мільйони там євро і так далі, щоб сертифікувати щось для зарубіжних ринків. От. Тому тут є багато питань відкритих, але нам бракує ще раз експертів, які готові тут більше залучатись і консолідуватись. Тому що якщо ви з вашого боку можете порекомендувати кілька експертів, ну, крім Дениса, які там важче його зараз стало там кудись залучати, то будемо вам вдячні. Ми просто проведемо окрему нараду і зберемо теж представників кластерів, бізнес, ну, і спільно дійдемо консенсусу. Ну, зрозуміло. Тоді це окреме обговорення з вами. Так, це окреме обговорення. Подивимо, що можна. Да, зрозуміло, дякую. Так, дякую. Приєдналась до нас Інна Петренко. Ну, власне, час у нас вже практично вийшов. Ну, можливо, ще все-таки дамо слово. Інна, ви тільки приєдналась, чи слухали нас трохи? Олександра, тільки приєдналась. Тому тільки приєдналась. Окей, давайте так. Ми говорили. Ми говорили про те, чи є в нас шанси якимось чином вийти на кращий рівень консолідації. Ми, власне, цю питання, ну, програму експорту і інтеграції ми проговорили. Там була в нас якраз довга дискусія по частині інтеграції в інноваційне середовище. Але проблема, яку ми обговорювали, що, ну, от на рівні міністерств от не видно такої, знаєте, одного вікна, одної точки входу, до кого ці всі програми подавати, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про інноваційне середовище. Ну, але ми знаємо, що там йдуть зміни, і, можливо, ви нас поінформуєте, яким кращим чином, якщо, скажімо, у нас є внутрішня консолідація кластерна, ми кажемо, так, кластери підтримують ці програми, в тому числі по інтеграції в інноваційне середовище, ми там дійшли консенсусу, можемо деталізувати ці програми. І далі питання, до кого в уряді, тому що от попередня ситуація минулих років, там щось до МОН, щось до Мінекономіки, щось Мінстратпром. І зрештою ми по цих колах бігаємо, по цих коридорах, плутаємося, і на виході нема нічого. Чи буде зараз єдина точка входу, що ми пішли там чи в Мінцифру, чи в Мінекономіки, і от
з цими програмами, які стосуються промислових МСП, які відносяться до промислових МСП, от щоб ми чітко знали, з ким комунікувати це все. Насправді, дякую, Олександре, за інтродакшн. Насправді, на сьогоднішній день ситуація ніяк не змінилась. Яка проблема в нас була, така і є. І якщо говорити про Міністерство економіки, промисловість, вони займаються більш питаннями великого бізнесу. Вони пріоритетні, і тому, на жаль, також залученість до тієї сфери інновацій, про яку ми з вами говоримо, промислових підприємств малих, середніх, наприклад, да, то до цього питання дуже мало уваги на сьогодні. Але є, скажімо так, потенціально і взагалі в Міністерстві економіки немає департаменту інновацій або інноваційного розвитку. Є тільки відділ, в якому працює там 2-3 спеціалісти, на жаль. Але є, як ви знаєте, є департамент регулювання і розвитку підприємництва, і у цьому напрямі, в принципі, ми з ними, ще коли працювали, як був офіс EU for Business програми, офіс розвитку підприємництва, в принципі, ми налагодили з ними, скажімо, розуміння про те, що інноваційний бізнес серед підприємців, він є драйвером. І навіть Європейська комісія продовжують наполягати на тому, щоб вони також приділяли увагу інноваційній складовій і розвитку екосистеми інноваційної. І, в принципі, ми можемо вести комунікацію, вже Олександр Васильчук дасть цього департаменту, приймав участь у нашому Cluster Talks. І, як я вам повідомляла, коли процес з отримання угоди про включення України до Single Market програми, він був дуже такий вяло текущий, але після цього від DG Grow надіслали вже драфтову пропозицію контракта. Тому що насправді низька залученість і активність міністерства, вона тормозить, в принципі, процеси з боку Єврокомісії. Мінцифра у напрямі ITC, а вони окремо працюють, да, і вони окремо між собою не взаємодіють, і там вони більш проактивні стосовно там спілкування, зв'язків з Європейською комісією, підтримкою взагалі ITC-сектору. Тому і є ще Міністерство освіти, да, в якому, в принципі, політика інноваційна, вона належить цьому міністерству. І на мою думку, ми можемо залучати департамент розвитку підприємництва, принаймні до тих заходів, які є, починати якусь ініціалізацію діалогу і взаємодії їх залучення. Але насправді, там, на мою думку, якщо в нас є нагода, то є можливість якось лобіювати або формувати пропозицію до якогось або офісу, або стимулювання розвитку агенції, яка б займалася інноваціями, але це дуже складний процес. Але якщо ми цього не зробимо, у нас буде залишатися ситуація незмінною, на жаль. Так. Я згоден. Ну, давайте використовувати ті можливості, які є. Дякую, Інна. Тоді давайте будемо так і рухатись. Колеги, наш захід вже ми по регламенту вичерпали всі ліміти, тому сьогодні п'ятниця, можливо.